ця традиція вже дуже давна, вона сягає аж до пра-пра наших дідів. І вона не тільки у нас у селі, а й у багатьох селях всієї Виноградівщини. Йду поливатися. Христос воскрес! Зранку, на другий день, в понеділок, маленькі хлопчики з кошиками, невеликими, йдуть до дівчат, поливають їх дорогими руками, кажуть, і так далі. А колись перші весняні квіти, що є фіалки сині і білі, вони сильно пахлючі, їх натирали, розводили у воді, і тим поливали дівчат. Ходив, я ходив, квітки знаходив, зайшов я до хати, чи можна скуляти? Ну, а після обіду вже йдуть старші хлопці, і від одної дівчини до другої, всіх дівчат у селі треба полити. Кажуть так, вода очищує тіло, і не тільки тіло, а з молитвою і душу. Хлопці йдуть з духами та поливають дівчат. Така ти традиція, бо вони добре росли. Ми були дуже гарні і закріщені та ясні. Бо дівчата не зав'яли. Що дівчата були все чисті. Я розказую вірси. Ходив я, з тисма ходив, з темі літати, це можна спуляти. Дівчата, звичайно, дарять крашанки. Всякі дикаця. У мене є на них паскарні. Хоча дівочу є. Зайчані яйця або гроші. А вони там мають давати гроші. У Дар'ївському районі там великі хлопці ходять з величезними кошарками, як кажуть, то плетеними, із лози. І до всіх дівчат. Ну, їм обов'язково дарять крашанки, крім того, весняні квіти. Ну і, звичайно, угощають. Вода довольна залишає, а старі мало вже мають бубоня, тож на голову мене бридскає. Все болто. Молодяни. Алергії се почали, коли се повдавали. Я ходив. Ісус Христос.